партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 23-24 червня християни відзначають свято Трійці. Його ще називають П'ятидесятницею, бо відзначають Трійцю на 50-й день після Воскресіння Христового, коли на апостолів зійшов Дух Святий. Якою ж буде погода 23 червня, дізнаємось вже за мить. В Тернополі 23 червня на Тернопільщині буде мідлива хмарність. Вночі місяцями короткочасні дощі, грози. Вдень короткочасні дощі, грози. Місцями сильні зливи, град. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Вдень подекуди шквали 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 тепла. Вдень 27-32 тепла. Дякую. Сьогодні в нас випускний, ми закінчуємо 5-й курс магістратури. Я вітаю всіх своїх одногрупників. Хай щастить їм! Доброго дня! Я хочу передати вам погоду на 23 червня. В Тернополі 23 червня синоптики прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, грози, вдень град. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Вдень шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 15-17 тепла. Вдень 28-30 тепла. Зелені прикрашають на трійці оселі та церкви, а священники освячують оберемки зелені, які приносять до церкви люди. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.